Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні говоримо про компенсацію витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Гостей нашої студії є Олеся Грановська. Це заступниця начальника управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Пані Олесю, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, хто наразі отримує компенсацію за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, затвердженої 19 березня 2022 року, за номером 333, компенсація надається фізичним особам, громадянам України від 18 років, які є власниками житла та які безоплатно розміщують у себе внутрішньо переміщених осіб, крім членів сім'ї, за сімейним кодексом. А скільки у нас наразі внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі саме? Яка цифра? З 24 лютого 2022 року в нас з'явилося 143 майже тисячі внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні за Дніпровською міською територіальною громадою офіційно зареєстровано майже 176 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ого, це багатенько так доволі. А яка кількість людей на сьогодні вже звернулась по компенсацію? З квітня 2022 року за компенсацію загалом звернулось 15 488 власників житла. Вони у себе прихистили майже 46 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вони якось інформують вас про це, так? Подають заяву і ви їх відслідковуєте кількість, так? Ну так, ми звітуємо кожного місяця. Спочатку, ну то ми будемо ще з вами, мабуть, обговорювати цей момент, що вони інформують з наступного дня розміщення у себе внутрішньопереміщених осіб, правобережне, лівобережне та Центральне управління соціального захисту населення за місцем розташування житла. Пані Олесю, скажіть, чи були випадки відмови у компенсації після перевірки помешкання щодо дійсного проживання там внутрішньо переміщених осіб? Ні, випадків відмови не було, але були випадки, що власник повідомляв про проживання внутрішньо переміщених осіб, за прикладом, 30 днів в місяць. Після перевірки довідок внутрішньопереміщених осіб, це в нас робить управління соціального захисту населення, було з'ясовано, що внутрішньопереміщені особи в цьому місяці вже переїхали в іншу громаду та оформили там офіційно вже нові довідки, зареєструвались як ВПО. Тому ми враховували лише ті дні, які офіційно за довідкою вони перебували в територіальній громаді міста, і про це письмово повідомляли самого власника житла. От компенсація витрат за тимчасове розміщення внутрішньопереміщених осіб. Тобто об'єкти господарювання розміщують у себе внутрішньопереміщену особу і за це отримують якусь суму. Про яку суму йдеться? Загальна сума компенсації визначається шляхом добутку загальної кількості людиноднів та суми компенсації за день. День компенсації за постановою становить 14 гривень 77 копійок. В опалювальний період, це в нас з 1 жовтня та по 31 березня, ця сума складає 30 гривень. Щоб було зрозуміло, можу привести приклад, що якщо власник розміщує у себе двох осіб, внутрішньопереміщених осіб, і вони мешкають 30 днів, то разом на ці дві особи в нас загальна кількість людиноднів 60. Тобто 60 людиноднів ми помножуємо на 30 гривень, опалюваний період зараз так, і розраховуємо, що виходить сума компенсації власнику житла 1800 гривень цього місяця. А як отримувачам компенсації надходять виплати? Яка це схема, процедура? Процедура така, що ми формуємо звіт по всій Дніпровській громаді. Цей звіт направляється щомісяця, направляється до військової адміністрації. Загальний звіт по країні, він вже знаходиться у Міністерстві регіонального розвитку громад та територій України.
А виплата сама здійснюється за рахунок коштів благодійних організацій. На сьогодні фінансування надходить з Червоного Хреста України. Тобто це не державний бюджет? Ні, це не державний бюджет. Спочатку були місяці, коли держава брала на себе частину виплат, але зараз повністю компенсація надходить на рахунки від Червоного Хреста. Зрозуміло. А які складнощі виникають у людей при поданні документів на компенсацію, при отриманні коштів? Чи є такі фактори? Складнощі у нас виникають тільки при отриманні компенсації. Ми це розуміємо при поверненні коштів. Тобто бувають випадки, коли власник житла оформлює, надає заяву, при оформленні документів надає всі свої дані, як це потрібно, але чомусь рахунок надає якогось родича. Бувають, коли звертається представник власника, офіційно представник може подати заяву. Так же робить, що всі дані власника житла, а рахунок представник вказує свій. Бувало навіть таке, що власник вказував рахунки внутрішньопереміщених осіб. Так не повинно бути. Тільки рахунок власника житла і тільки рахунок повинен бути фізичної особи, не юридичної. Відомо, що якісь затримки були по виплатам, так? Люди скаржили, що щось не виплачують або якісь у них проблеми з цим були? Ну, затримки вони є взагалі, виникають із цих складнощів з рахунками. Тобто це і є першопричиною? Так, так. Тобто, коли виникають такі проблеми з рахунками, кошти повертаються, військова адміністрація нас, від Червоного Хреста, військова адміністрація нас повідомляє, що повернено по таким-то людям в зв'язку з тим, що неправильні рахунки, ідентифікаційні коди бувають, помилки, то технічні помилки можуть власники самі писати навіть помилки у своїх даних. І ми перевіряємо, зазвонюємося з кожним власником, де є такі помилки, і оновлюємо інформацію. А чи були випадки, можливо, як шахрайські схеми, як використовували, знаєте, там подають рахунок, подають, що в мене проживає ВПО, а насправді ви приходите з перевіркою, і там ні ВПО не було, ні, таких проблем не було, випадків таких ні. Тільки випадки, що це було на початку, коли власник подавав за весь місяць, що внутрішньопереміщена особа там проживає. Довідки ми перевіряємо, реєстрацію внутрішньопереміщених осіб теж перевіряємо, тому таких схем не вже. А як часто ці перевірки можуть бути? Кожного місяця ми подаємо звіт на військову адміністрацію. Перед тим, як подати звіт, кожному власнику, який подає довідки внутрішньопереміщених осіб, всі довідки перевіряються. Зрозуміло. Нагадайте ще, будь ласка, як отримати компенсацію за прихисток ВПО. Тобто кожне домогосподарство має право так на компенсацію, якщо розмістило в себе і проживає в них внутрішньопереміщена особа. Так. Почнемо з того, що особа, яка розмістила у себе внутрішньопереміщених осіб, повинна з наступного дня повідомити про те, що вона розмістила. Повідомляти необхідно управління соціального захисту населення, лівобережне, правобережне та центральне за місцем знаходження житла. Після того, як вже власник повідомив для отримання компенсації, йому необхідно зробити наступний крок – це подати саму заяву. Заява подається з 1 по 5 число кожного місяця за звітнім. До заяви додаються необхідний пакет документів. Це документ, який засвідчує особу власника, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують, що то є власник житла. І він подає довідки внутрішньопереміщених осіб, щоб ми бачили, які внутрішньопереміщені особи там проживають, всі дані. Також свій рахунок. Нагадую, що рахунок повинен бути для фізичної особи. Власника житла. В яких числах здійснюється виплата чи кожного разу по-різному?
Ну, виплата по-різному здійснюється. На початку були трошки затримки, тому що надавалося фінансування частково з місцевого бюджету було, з державного бюджету. Благодійна організація ООН 2 місяці фінансував. Зараз Червоний Хрест взяв на себе усі витрати, тому затримок таких вже немає. А ви говорите, що майже 15,5 тисяч вже людей, які розмістили так внутрішньо переміщених осіб у себе в домогосподарстві. Як вважаєте, чи достатня ця цифра для нашого населення, для нашого міста Дніпра? Чи, можливо, ще би більше могли? Чи, можливо, хтось не знав про те, що вони можуть отримати компенсацію? Хтось не знав, так. Є такі випадки, що власник приймає одну внутрішньо переміщену особу. Буває таке, що проживають не так багато днів, тобто там якийсь тиждень проживали, і власник не хоче вже займатися тим, що подавати документи і надалі цим займатися. Але ті, хто приймають, звісно, у себе постійно, і ми бачимо, що одні й ті ж люди вже довгий час у себе розміщують внутрішньопереміщених осіб, навіть якщо в нього виїхали, він запрошує до себе ще, можна зареєструватись в програмі прихистку. Кожен власник житла, це не обов'язково, але може зареєструвати, щоб людина, яка в пошуку житла, вона на сайті прихистку може для себе підшукати житло, яке вільне. Так, там можуть подавати як і власники житла, так і ті, хто шукають так внутрішньо переміщені особи, користуватись таким додатком. Це дуже зручно. Дякуємо, що нагадали, бо дійсно, можливо, хто не знав, ми також залишимо це на сайті, цю інформацію, хто має право отримати компенсацію, в якому розмірі, які бувають труднощі, щоб їх уникнути одразу, і які документи потрібно надати. Нагадую, ми сьогодні говорили про компенсацію витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Дякуємо вам, пане Олесю, за вашу розгорнуту відповідь. Так, гостею нашої студії була Олеся Грановська, заступниця начальника управління у справах ветеранів та внутрішньопереміщених осіб Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. З вами була Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».